Вітаю вас, шановні учасники дискусії, шановні телеглядачі. Минулого разу ми розпочали з вами обговорення такої цікавої теми, як парламентаризм в житті українського суспільства. Тема виявилась настільки багатогранною і такою цікавою, що нам не вистачило тоді телеефіру для її завершення. І сьогодні ми з вами продовжимо обговорення цієї теми. Але для початку нагадаємо собі, що думають пересічні українські громадяни про парламентаризм і його значення для розвитку українського суспільства. Я считаю, что парламент это 30-40 человек, и при этом действительно обсуждаются вопросы, действительно, то есть так Украине парламент такой не нужен. То есть все равно все решается за кулисами, в этих кулуарах. Верховная Рада, она должна строиться вот как Новгородской Вече, и избирали там прилюдно, и не как вот это самое, там втихую. Нам потрібен хороший господар, хороший, може це батько, то це не батько, розумієте? Тому що парламентарі наші настільки один одного ненавидять, настільки між собою сваряться, що іноді створюється враження, що ніби спеціально це хтось так робить, щоб за цими сварками, за цими, всякими демагогією, десь за кулісами, десь за лаштунками робилися зовсім інші справи. Поки що до парламенту такого цивілізованого ми ще не дійшли. Ми тільки вже прагнемо, намагаємося. Парламентаризм повинен бути чітко європейського зразка. Відкриті партійні списки. Це можливість змінювати країну, робити її краще, щоб проходила нова політична еліта. Попаді зараз. Парламентаризм. Це типа Сталін, короче. Зараз. Взагалі, він не знає. Да. Якщо це парламентська держава, от, то, мабуть, і повинно все вирішуватись не одноосібно. Я до вас звертаюся як до фахівців в цій сфері. Ви ж здобуваєте фах парламентариста, парламентська діяльність в академії. Тому хотілося б почути ваші думки. Чи можливий парламентаризм без демократії, чи навпаки, демократія без парламентаризму? З моєї точки зору, парламентаризм є складовою частиною демократії. І взагалі, як явище, те, що ви нагадували про політико-правовий інститут, соціокультурний інститут, це все вірні речі. Але за означенням парламентаризм – це державна форма управління суспільством, який притаманна керівна роль саме представницького органу в системі органів держави. І принцип поділу влад є характерним для парламентаризму. Але за однієї умови – демократія є дієвою тоді, коли виконуються і закони. У нас дуже багато прекрасних законів в Україні, але в який вони спосіб виконуються чи не виконуються, і механізми їх виконання, наразі вони бажають кращого, тому що саме стоїть питання в тому, щоб закони виконувались, навіть ті, що є. От Сполучені Штати Америки – демократична держава? Демократична. Президентська форма правління. Так, чи можна говорити про те, що парламентаризм, американський, скажімо, парламентаризм є формою управління державою? Тому тут, звичайно, парламентаризм як явище, як суспільне явище і як, власне, система організації політичного життя держави, він тісно пов'язаний з формою правління в державі. І з президентською, і з парламентською, і з змішаною формою правління, так як у нас в Україні є змішана форма правління. Але не можна говорити, мабуть, про парламентаризм як єдину форму правління в державі. Розумієте? Тут треба нам чітко бачити, що справді парламентаризм розуміють або в широкому розумінні, як державний лад, як справді вищий орган, парламент розглядається як вищий орган державної влади, в тих державах, де парламентська форма правління, а в інших державах парламент відіграє важливу
особливо роль у системі державної влади. І тому парламентаризм в широкому розумінні все ж таки треба розуміти як не єдину форму державного правління. Але хотілося б ще почути ваші думки ось з такого питання. Як, на вашу думку, розвиток громадянського суспільства впливає на утвердження парламентаризму в тій чи іншій країні, ну, зокрема, в Україні? Без громадянського суспільства, взагалі неможливо існування парламентаризму. Це, напевно, така теза, яка не вимагає обґрунтування, на мою думку. Парламентаризм як інститут, у широкому розумінні, інститут демократії, він є умовою існування і роботи громадянських інститутів, які є базисом громадянського суспільства. Тому, якщо не буде розвиватися громадянське суспільство, не буде існувати парламентаризму, і фактично навпаки, можна сказати так. Парламентаризм – це форма взаємодії між інститутами громадянського суспільства і державною владою. Парламентаризм як явище – це ознака наявності демократії в країні. Між громадянським суспільством і державною владою завжди є природня війна. Тобто це антагоністи, і в якийсь період державна машина перемагає громадянське суспільство аж до авторитарного стилю управління державою, в якийсь момент демократичні громадянські інститути можуть перемагати, впливати на державні органи влади, але цей пошук, постійний пошук балансу між державною владою і громадянським суспільством – це нормальне явище демократичної держави. Коли це якась стала величина, то це вже проблема. І тому наявність парламентаризму – це як симптом, що ми йдемо в правильному шляху. Єдине, що погано, що різниця між демократією і демократизацією така, як між каналами каналізації. Да, що демократія можлива тільки тоді, коли є поділ влади на три гілки – на законодавчу, виконавчу і судову. Якраз парламентаризм і виконує законодавчу форму влади, тому вони невід'ємні мають існувати тільки разом. А стосовно громадянського суспільства, потрібно додати, що громадянське об'єднання, громадянське суспільство – це об'єднання громадян, які не входять не в владу і є некомерційними. Відповідно, ці люди об'єднуються для того, щоб просувати свої інтереси, щоб задовільняти свої інтереси, щоб вирішувати якісь питання разом. Це можуть бути спортивні об'єднання, це можуть бути культурні об'єднання, це можуть бути релігійні об'єднання. Тобто це об'єднання громадян, які мають свої спільні інтереси. Ці ж громадяни, вони є і виборцями, і тому вони мають через ці об'єднання легше достукатися до парламентаря, для того, щоб він їхні інтереси просував у Верховній Раді, і щоб, відповідно, народжувалися закони, які б захищали їхні інтереси. Отже, можна підсумувати, що справді демократія неможлива без парламентаризму, і, власне, сам парламентаризм неможливий без розвитку громадянського суспільства. Тому що тут вірно було сказано, що громадянське суспільство виступає фактично базисом і демократії, і парламентаризму як явища, як суспільне явище. І повертаючись до подій 4 квітня цього року у Верховній Раді України, я хотів би вас запитати, з вашої точки зору, це початок руйнації парламентаризму в Україні, чи, ну, скажімо, криза, парламентська криза, яку можна подолати, і в який спосіб її треба долати, з вашої точки зору? Мені здається, що в даному випадку це нібито спроба вирішення конфлікту однієї зі сторін. Однак спроба вирішення конфлікту з позиції сили. І особливо важливе, як на мене, тут питання, яким чином відреагує суспільство на цю спробу. Якщо суспільство відреагує вірно, і вкаже на те, що саме колективним, колегіальним колективним є органом Верховна Рада, і до кожного члена суспільства необхідно дослухатись, а оскільки дуже велика кількість людей в даному випадку не послухали, то саме реакція громадянського суспільства має бути в даному випадку абсолютно негативною і чіткою для того, щоб вказати
на те, що неможливо вирішення питання в парламенті з позиції сили. Те, що відбулося 4 квітня, це безумовно факт парламентської кризи. Але ми можемо пригадати 2000 рік. Подібне відбулося тільки не в одній з будівель Верховної Ради, а в Українському домі. І тому я думаю, що це одна із стадій розвитку нашого українського парламентаризму. Я учасник подій 2000 року, але я хотів би зауважити, що там була дещо інша ситуація. Скажімо, в залу Українського дому міг би вміститися весь парламент український, там 600 посадочних місць, і ніхто не перекривав дорогу для тих, хто залишився у сесійному залі під куполом на Грушевського, 5. І журналістів запрошували, і телевізійників запрошували, і, звичайно, народних депутатів України. Це один нюанс. І друге, тоді існував інший регламент діяльності Верховної Ради України, який не передбачав прийняття рішення під куполом на Грушевського в сесійній залі, рішення про перенесення засідання в інше місце. Я хотів би теж додати, що події 4 квітня – це є прикладом того, як ми не вміємо домовлятися. Нам всім відомо те, що наша більшість існує з початку дії 7-го скликання Верховної Ради, і вона могла б зробити цей крок значно раніше, ніж вона зробила. Це говорить про те, що не домовилися, це говорить про те, що перейшла та межа, коли парламент не може діяти в такій сфері, в такій умові, як він діяв при блокуванні трибуни. А стосовно того, що опозиція стоїть на особистому голосуванні, можу привести приклад, що, наприклад, в тій самій Англії, де двохпалатний парламент і в Верхню палату лордів входить 1300 представників, депутатів, сесії відбуваються за голосування за закони при наявності 30-40 членів цієї палати. Те ж саме можемо бачити і в Німеччині, яка є прикладом демократії і парламентаризму для нас, наприклад, те, що присутньо буквально декілька людей з фракції, і те, що вони голосують за закон або проти, є якраз показником для всього парламенту, що вся фракція так само підтримує ці погляди. Тому ставити так питання ребром, що тільки так або не буде працювати парламент, мені здається, що це занадто гостро. А по-друге, якщо у вас є меншість і ви не можете своїми силами цей закон проголосувати, то потрібно це зрозуміти і йти на якісь компроміси з владою, з більшістю. Ну, ми тільки що говорили про те, що парламентаризм у кожній країні має свої національні особливості. І якщо в нас в Конституції, а Конституція – це закон прямої дії, закладена норма про особисте голосування, персональне голосування, то, звичайно, таку норму і Конституцію треба виконувати. І в цьому сенсі, звичайно, в інших парламентах може бути інший регламент діяльності, і в їхніх конституціях не завжди передбачається саме особисте голосування депутата парламенту за те чи інше рішення. Але все ж таки, давайте підсумуємо. Це парламентська криза, тимчасова, і з неї, безперечно, треба виходити. Чи це справді конфлікт державно-політичного масштабу, який зайшов досить глибоко і може скласти загрозу для парламентаризму в Україні? Я вважаю, що це конфлікт, насправді, який вимальовувався останніх років 10 в нашій країні. Поступово. І зараз він досягає свого піку. Але в будь-якому разі наш український парламент дуже молодий. І нам треба пройти період, як то кажуть, коли дитина бігає, падає і збиває собі колінки. Український парламент теж має пройти цей період. Для того, щоб вирости, для того, щоб навчитися нормально по-європейськи працювати. Тому я не думаю, що це дуже страшно, але це дуже прикро. Це особисто моя думка. Я думаю, що саме ця криза закінчиться після виборів президента, коли відпаде потреба
постійно апелювати до своїх виборців, як провладних, так і опозиційних. І люди знайдуть спосіб домовлятися, тому що, в принципі, їм треба захищати свої бізнес-інтереси і працювати вже на себе. Хоч як це цинічно не звучить. От в зв'язку з тим, що робота ось парламенту сьомого скликання у нас справді не є ефективною, і події 4 квітня продемонстрували і серйозне загострення внутріпарламентських суперечностей, а вони відбуваються і на всьому українському суспільстві. Люди не задоволені роботою парламенту і природні не задоволені. То чи це вина одних тільки народних депутатів, які обрані до Верховної Ради України сьомого скликання, чи це все ж таки і вина виборців, які їх туди обрали? Тобто, хто має нести відповідальність за цю парламентську кризу, яку ми спостерігаємо останні, в усякому разі, 5 місяців? Безумовно, це вина виборців. На жаль, на мій погляд, три чверті населення – це люмпени. Люмпени, які, як хтось дуже так акуратно сказав, голосують серцем, вони невідомо чим голосують, обирають вони якимось емоціями абсолютно ірраціональними, і в основному ці емоції виражаються словом «геть». Так, почекай, тобі пропонують якісь раціональні там програми партії, якісь там програми депутатів. Ні, геть, тому що він там належить до партії, якій я не симпатизую. І, в принципі, оця солянка, яка вийшла, це якраз і ознака нашого хворого суспільства, яке на три чверті, на мій погляд, така величина, не здатна раціонально, прагматично мислити відносно майбутнього своєї держави. Це якраз те відображення нашого хворого суспільства. І, на жаль, ми повинні просто це або перейти, бо вилікувати насильно це ніяк не можна. І тому тут якраз і не зрозуміло, хто більше, скажімо, винуватий, еліта чи народ. Я думаю, що народ. Тобто ось рівень політичної культури, політичної свідомості наших громадян ще недостатньо високий для того, щоб вони зробили, скажімо, вибір чи обирали народних депутатів України, виходячи з їхніх програмних, скажімо, бачень розвитку країни, виходячи з їхніх професійних якостей, так, а мотиви голосування зовсім інші. Короткий коментар щодо відповідальності. Як ми бачимо, депутати не відповідають за це все. Відповідають виборці. І вони відповідають поганими дорогами, поганим медичним забезпеченням. Вони відповідають поганою системою освіти. Допоки виборці не зрозуміють, що те, що їх оточує, залежить від їхнього вибору, вони будуть відповідати. Це мій коментар. Теж хотів додати стосовно конфронтації більшості опозиції, що як би не чубилися у Верховній Раді, а все буде лежати, вся відповідальність на українському народові. Тому що більшість опозиції є скрізь, чи це республіканці, демократи, чи консерватори і лейбористи, але є такі речі, ідеї, законопроекти, навколо яких об'єднуються всі, і більшість і опозиція у високорозвинених демократичних країнах. Скажімо, далеко не треба брати, давайте візьмемо Польщу, наших сусідів. Там теж є опозиція і є провладна фракція, але якщо стоїть питання ребром, потрібно вирішити його нагально і для держави, для її блага, то об'єднуються всі, і опозиція, і більшість. І якщо в нас буде така позиція, це буде фундаментом для нашого парламентаризму, саме українського парламентаризму, то ми зможемо якнайшвидше вийти з цієї кризи. А я зараз буду не погоджуватися. І ось чому. На початку набуття незалежності, да, нашої держави, наше суспільство, наші громадяни, усі ми були ще менш обізнаними у цих складних питаннях. Наші парламентарі ще менше досвіду мали стосовно побудови цього парламентаризму, діяльності парламенту та таке інше. І зараз дуже легко перекласти відповідальність і
сказати, що усіх проблемах винувати суспільство. І я вважаю, що пересічні громадяни і не повинні розумітися на складних питаннях парламентаризму, політики. Вони повинні знати, що якщо вони обирають, вони гарантовано отримують той результат, за який вони голосували і обирали того чи іншого. Не треба плутати суспільство і виборців. Тому що, наприклад, на місцевих виборах явка останнім часом була близько 40%, на цих парламентських виборах це 60, 58. Ну, близько 60. Близько. Ну, да. Мається на увазі, що дві третини люмпенів прийшли, а одна третина сиділа біля телевізорів і, так сказати, возмущалась, що йдуть не ті, що потрібно. Тому винуваті не суспільство винувате, винуваті люди, які обирають керуючись якимись незрозумілими, нераціональними мотивами. Те, що ми бачимо сьогодні у Верховній Раді, це реальне волевиявлення українського народу, як би це прикро не звучало, з одного боку. А з іншого, український парламент сьогодні місце захисту тих чи інших інтересів, чи це бізнесових, чи корпоративних, і таке інше. І це в цьому корінь зла. Потрібно звідси крокувати для того, щоб вирішити дану проблему. Тобто ви вважаєте, що український парламент віддзеркалює українське суспільство? Я хотів би два такі гарних факти поєднати. Перше, ми говоримо, що дійсно наші парламентарі, наші виборці на початку 90-х мали ще менший досвід, ніж ми сьогодні. Але є фактом те, що з кожним скликанням кількість професійних парламентарів, які можуть написати закон або дійсно захистити інтереси певної частини суспільства, їх меншає. Тобто дивно виходить залежність. Виборці мають більший досвід і обирають все менш кваліфікованих парламентарів. Можна навіть застосувати такий простий критерій. Якщо сьогодні в українському парламенті дві третини багатих людей, то і на дві третини українське суспільство має бути багатим. Тобто віддзеркалення українського суспільства з точки зору майнових статків, мабуть, це не відбувається українським парламентом. Прошу. Наші виборці сьогодні сприймають народного депутата як месію, який приїде, дороги зробить, побудує лікарні, школи, а не законотворця, який напише гарний законопроект, який потім централізовано буде по всіх районах, по всіх областях і в Криму будувати школи, лікарні і будувати дороги. Це перше. А друге, то, що сьогодні якісно дійсно немає кому писати закони з урахуванням національних українських особливостей. Тому що, якщо ми візьмемо німецький закон, шведський, англійський, перекладемо його українською мовою, то він не буде ефективним в Україні. Тому що у нас свої ментальні особливості, їх треба враховувати на наших людей. А інакше він просто не спрацює. Давайте підсумуємо цю частину нашої серйозної розмови. Справді, на жаль, сьогоднішній український парламент не в повному обсязі віддзеркалює структуру українського суспільства. І ми це спостерігаємо, ми це знаємо. І, можливо, це є одною з причин, скажімо, неефективної роботи цього парламенту. Тому що не всі народні депутати знають глибинні інтереси тих чи інших верств українського суспільства. Якби вони добре були обізнані і володіли б юридичною технікою законотворення, а таких теж, на жаль, мало, професійний парламентарій має володіти юридичною технікою законотворення і враховувати особливості, національні особливості, в тому числі і феномен, скажімо, української ментальності, який надзвичайно такий оригінальний у світі. Як ви вважаєте, коли наші обранці, 450 депутатів, усвідомлюють о тому, що вони є обранцями 45-мільйонного народу, що при цьому зміниться? Коли вони усвідомлюють? Усвідомлюють, да. Ну, зміниться рівень їх відповідальності за долю цього народу, за долю цієї країни. Власне, парламент в Україні, хоча ми маємо і змішану форму державного правління, президентсько-парламентську, але парламент відіграє досить важливу роль
у системі державної влади. І від роботи парламенту, від рівня ефективності цієї роботи багато чого залежить. Ну, почнемо із якісного законотворення. Якщо закон, тут уже сказали, буде виписаний з урахуванням національних особливостей, з урахуванням українських реалій, які складаються сьогодні, скажімо, в соціально-економічному розвитку держави і в інших вимірах нашого розвитку, то він буде працювати, цей закон. А якщо він просто перекладений з якоїсь мови на українську і зорієнтований зовсім на іншу ментальність, а не на українську, він не буде виконуватись. Ми сьогодні маємо цю серйозну проблему саме дотримання не тільки Конституції, а дотримання законодавства в цілому. Якщо Конституцію не дотримується, то, звичайно, інші закони часто ігноруються багатьма українцями. Не тільки, звичайно, депутатами, які мають недоторканність. Отже, я думаю, що в першу чергу депутат, як народний обранець, має бути на високому рівні відповідальності. Це величезна довіра бути депутатом, представляти інтереси виборців, інтереси, власне, суспільства у парламенті як єдиному законодавчому органі держави. Зараз от на фоні парламентської кризи, яка, власне, я погоджуюсь з вами, має місце в Україні, розгортається кампанія щодо проведення в Україні референдуму і включаючи серед питань цього референдуму і питання зміни структури нашого парламенту на двопалатну структуру. Як з вашої точки зору? Чи потрібен Україні двопалатний парламент? І чи не пов'язана однопалатність нашого парламенту з певними історичними, скажімо, особливостями розвитку України? Чи можливий двопалатний парламент? Чи потрібний він для України? Власне кажучи, двопалатний парламент – і це дуже специфічне питання. Ми ще не навчилися нормально працювати в однопалатному парламенті, розумієте? А тут ми вже хочемо двопалатний парламент. З іншого боку, виникає питання, за якими принципами буде відбуватися обрання народних депутатів до такого парламенту. І можливо, навіть які функції та повноваження цього парламенту будуть, тому що це доволі нова ініціатива, яка з'явилася. Ну, вона не доволі нова, як двопалатний парламент, але на сьогоднішній день у такому вигляді, яку нам пропонує провладна більшість, це ініціатива провладної більшості, якщо я не помиляюсь, мало хто розуміє, що воно буде з цього. І казати, що це добре чи погано, так просто не можна. Це треба вивчити, дослідити. Федеративний, двохпалатний парламент, він більш характерний для держав з федеративним устроєм. Частіше зустрічається. У унітарних державах частіше зустрічається все-таки однопалатний парламент. Але так наобум говорити, мабуть, не варто. У нас країна вже на грані, так сказати, федеративного устрою, тому що постійний розкол цей вже людей поділив суттєво, і там по лінії Дніпра, і по лінії інтеграції чи на схід, чи на захід. Але тому це, скажімо так, питання часу, треба буде розібратися. Головне, принципи формування цієї другої палати, яким чином вона буде формуватися. От у всіх країнах, які використовують двохпалатний парламент, там по-різному він формується. І от тут дійсно треба розуміти спочатку, що пропонується, тому що можна наобум народ, який, як я вже сказав, із кого складається, запропонувати, щоб він проголосував за цей двохпалатний парламент, отримати потрібний результат, а що за цим стоїть, досі ніхто не знає. Тому потрібно більш широке обговорення саме цього важливого питання, тому що це зміна взагалі державного устрою. Так, ще думки з цього приводу є? Я вважаю, що можна порівняти питання вибору
парламенту однопалатного чи двопалатного, з так само вибором виборчої системи. Ми вже спробували всі три виборчі системи. Так само можна міняти парламенти з одного на двох. Мені думається, що потрібно міняти не вивіску в парламенті, потрібно міняти якість його роботи. Є така думка, що коли двопалатний парламент, то якість законотворчої діяльності парламенту більш висока. Тому що законопроект спочатку проходить обговорення в нижній палаті, потім передається до верхньої палати, а потім повертається в нижню палату. Тобто такий човниковий спосіб розгляду і прийняття закону. І це, звичайно, дещо сповільнює процес законодавчий в країні. Але, з іншого боку, дійсно призводить до більш якісних законів. З іншого боку, є цілком слушна думка, що двопалатні парламенти характерні для держав з федеративним устроєм. Україна є унітарною державою, правда, з автономним крапленням Автономної Республіки Крим, але все ж таки ми більш єдина, більш цілісна територія, цілісне суспільство. І для нас історично склалася така тенденція до однопалатного парламенту. Як ви думаєте, можна з цим погодитися чи ні? Я погоджуюсь, що історично склалось так, що ми маємо однопалатний парламент. І це має місце з урахуванням того, що ми унітарна держава. Але в українському парламентаризму є три проблеми. Це написання, перше, якісних законів, друге, їх виконання, а третє, налагодження системи зважувань і противаг між гілками влади. У нас така зараз ситуація, що одна гілка домінує, а інша як придаток. А сьогодні потрібно зробити так, щоб, по-перше, налагодити цю систему, а в контексті написання якісних законів розглядати двопалатний парламент – це недоцільно, тому що ми не знаємо, як це обернеться потім взагалі для держави. Якісні закони можна написати і в однопалатному парламенті. І я за двопалатний парламент, але які будуть результати українського двопалатного парламенту, сьогодні не може сказати ніхто, тому що це тільки покаже час. Хотіли б зауважити, повертаючись до запитання про референдум. Референдум – це форма волевиявлення громадян. І у громадян потрібно питати те, на що вони можуть вплинути. На сьогодні, на мою думку, рівень політико-правової культури населення не настільки досвідчений, щоб вирішувати, який парламент має бути, чи одно, чи двопалатний. На цю тему можуть сперечатися фахівці, доктори наук, і все ж таки не дійти до цієї думки. І запитувати у народу треба питання, які дійсно можуть вплинути на їх рівень життя. Отже, шановні учасники дискусії, будемо підбивати підсумки нашої серйозної розмови, я вважаю, аналітичної розмови. Вона вигідно вирізняється на фоні тих політичних шоу, які ми іноді спостерігаємо. Ми тут не лаялись, у нас не було таких, занадто гострих сутичок на тій чи іншій основі з того чи іншого питання. Але ми розмірковували, ми дискутували. І цей диспут, мені здається, був корисним як і для нас, присутніх у студії, так і для телеглядачів, які нас слухали і бачили. Звичайно, парламентаризм, як система організації політичної влади в державі, як, власне, такий механізм взаємодії між демократичною державою і громадянським суспільством, він необхідний, і в цьому немає сумніву, але, звичайно, його потрібно вдосконалювати. І якщо говорити про те, що світовий парламентаризм сьогодні переживає таку епоху чи етап свого відродження, відновлення, то український парламентаризм, молодий парламентаризм, він потребує серйозного удосконалення. В тому числі і його центральний елемент цієї системи парламентаризму, а саме парламент. Український парламент потребує
серйозних змін, модернізації, осучаснення, щоб справді він запрацював більш ефективно на користь українського суспільства. Я вам всім щиро дякую за розмову, за професійну розмову, спокійну дискусію, яка все ж таки дала нам можливість вийти на певні узгоджені позиції з того чи іншого питання. А якщо з якогось питання ви продовжите залишатися кожен на своїй позиції, дотримуєте свої думки, то, я думаю, наступні наші зустрічі нам допоможуть і в цьому відношенні знайти спільні точки дотику. Дякую. Yeah.